Автобуси та маршрутні таксі курсують Хмельницькому за звичним графіком. Та не на всіх рейсах, каже виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Сергій Шепарев. Складнощі в нас пов'язані саме це по маршрутах, які збиткові. Це в нас маршрути такі, як 18-й, 19-й, це маршрути 32-й. В зв'язку з великою протяжністю даних маршрутів і низьким пасажиропотоком, наразі дані маршрути ще поки не працюють тимчасово. Спецквитки, каже Сергій Шепер, відмінили. Тепер можна возити стільки пасажирів, скільки є місць для сидіння. Через заборону перевозити пасажирів, які стоять, каже водій хмельницької маршрутки Олег, першого дня заробив мало. Людей виганяємо ногами, беремо тільки сидячих і все, і більше нікого не веземо. А коли от в час пік їдеш, люди хочуть їхати з тобою і не сідають, бо більше не маєш права взяти, як 18 чоловік. От вчора ми заробили на пальне і на податки, і лишилося 200 чимось гривень. Та вартість проїзду в автобусах чи маршрутках, Олег каже, зараз би не збільшував. Не знаю, для міста Хмельницького це дуже тяжке питання. Ви знаєте, що зараз грошима всіх робиться. Виконуючи обов'язки директора одного із хмельницьких автотранспортних підприємств, який здійснює не тільки міські і приміські перевезення, Валентина Мороз протилежної точки зору. На приміських маршрутах от з завтрашнього дня зробили розрахунок і піднімаємо тариф на 2 гривні. На міських потрібно теж щось, мабуть, робити з тарифом. За її словами, за перший робочий день водії в касу підприємства не здали нічого. Розчарування. Немає пасажирів. Ноль. Через те, що вони тільки мають кошти на заправку і беруть собі зарплату. Валентина Мороз каже, доки транспорт простоював, працівники були у відпустці за власний рахунок. За цей час з їхнього підприємства звільнилося 25 водіїв. Вони знайшли інше місце роботи. Людям ж за щось треба кормитися. А нас, ви ж знаєте, що є люди, які на межі взагалі бідності, немає за що содержати сім'ю. За її словами, із 107 автобусів, середніх та малих, сьогодні на маршрути виїхало 67. Із водіями пасажирських автобусів у Хмельницькому проблема, розповідає Сергій Шепарев. У нас не вистачає дуже великої кількості водіїв для того, щоб максимально забезпечити всі рейси. Деякі водії пішли на інші роботи, тому що в місяць, в принципі, транспорт стояв. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.